Людська недбалість – ось основні причини пожеж, що виникли від початку року на території Коростенської міської територіальної громади. Як наслідок, дві людини загинуло, одна травмована. З початку 2022 року по теперішній час на території Коростенської міської територіальної громади виникло 9 пожеж, наслідок якої загинуло дві особи та одна травмована. Основними причинами загиблих було необережне поводження з вогнем. Матеріальні збитки прямі від пожеж становлять 740 тисяч гривень. В порівнянні з минулим роком, станом теж так на 18 число січня, виникло теж 9 пожеж, загиблих не було, травмованих не було. Матеріальні збитки становлять 70 тисяч гривень. Рятувальники закликають мешканців громади бути вкрай обережними та уважними при користуванні електричними обігрівачами та не перевантажувати електромережі у своїх оселях. Не зайве пригадати і правила користування пічним опаленням. Основними зараз на даний час причинами пожежі є це порушення правил пожежної безпеки при монтажу та експлуатації нагрівальних печей, бо на даний час люди топлять в частних домах пічі, також необережне поводження з вогнем, ну і в основному коротке замикання електромережі. Ми неодноразово проводимо пожежно-профілактичне відпрацювання населених пунктів, де нагадуємо людям про користування пічним опаленням. Перед початком сезону повинно прочищатися димоходи, потім заштукатуритися ці тріщини, все інше. І під топковою піччю дверцятами повинно бути металевий лист. Те ж саме, ну, дивитися, що не було на печі ніяких горючих близько матеріалів, речі, все інше. Пам'ятайте, недотримання елементарних правил пожежної безпеки може коштувати життя. Вже традиційно на водохреще рятувальники будуть чергувати біля офіційно облаштованого місця для купань. Воно у нас у парку Перемоги, біля пішохідного мосту, пункт прокату катамаранів. Аби освячення водою пройшло безпечно, пам'ятаємо наступне. Потрібно, якщо ви бажаєте піти і окунутися, потрібно з лікарем вашим сімейним пройти якісь профілактичні, чи дозволено вам, чи не дозволено йти в ополонку. По-друге, забороняється ні в якому разі йти в алкогольному сп'янінні. Якщо ви вже націлилися йти купатися, обов'язково беріть з собою теплі речі та чай, капці. Мається на увазі, що забороняється стояти на льду. Після того, як ви окунулися, потрібно витертися і прийняти теплу їжу або напої. Ну, це такі основні правила, які потрібно дотримуватись на водохреще. Рятувальники вкотре наголошують – подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки на воді. Безпечних всім святкувань!